Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Як ви бачили раніше, я була в магазині «Епіцентр», в відділі деко, і сам в «Епіцентр» ходила, тому поділюся з вами товарами, які я брала і які я купила. І ще заїхали за молочними продуктами. І так, що я купила в самому деко, відділу деко. Ось такі палички купила. Я купляла аромодифузор в «Аврорі». Він такий доволі бюджетний був, але в наборі не входили ось такі палички. Чи палички, як правильно, не знаю. А в деко прийшла, в відділ деко, і вони там були, 39 гривень. Тут у нас 5 штук їх. Я думаю, це нормальна ціна, і мені вони якраз будуть слугувати. І потім там в наступному відео вам відгук на той аромодифузор. Потім взяла ось такий лист. Нашої Марійки я взяла, щоб вона написала лист Миколаю. Не знаю, як сестра оціни таке чи не оціни, що я купила, але він коштував 36 гривень. Думаю, нехай пише собі листа. І, звісно, подарунки будемо збирати вже по цьому листу, як кажуть. І ще взяла ось таку тарілочку, бо наша моя племінниця дуже полюбляє авокадо. Але, на жаль, ось та тарілка, з якої, яку я їй купляла з Копійки, магазин Копійка, вона тріснула. Вона, напевно, знаєте, більше підходить для таких якихось, ну, для цукерок, для фруктів. У мене, до речі, така тарілка є лимон. У мене так, в принципі, вона і стоїть з яблуками. А ось така тарілочка, вона обідня і вона, ну, в принципі, її можна мити в посудомийній машині, і вона виконує функцію, щоб її використовувати, як кажуть, щоденно. 198 гривень 67 копійок. Ось так. Ну, буде її на подарунки чи на вже на новорічні і різдвяні свята, а може буде якийсь такий момент, що треба буде щось подарувати. Так, ще далі я зайшла в магазин сам. Цей в «Епіцентр» і купила там деякі товари для посудомийної машини, тому з вами, звісно, цим поділюся. І так, «Ополіскович Старт», от я такий взяла, 750 мл, і він по акції коштував 99 гривень. До «Ополісковича» я не прив'язуюсь, хоча мені дуже подобається «Самат», але по ціні цей був вигідніше. Тому я взяла, і тепер думаю, може і треба було два взяти, але нехай. Потім взяла ось таку сіль «Самат», вона мені дуже подобається. Якщо ви берете дві, то вона йде по акції 199 гривень, а якщо одна, здається 109 гривень. Ну, я вирішила взяти ось такий вигідний, як кажуть, набір, і щоб у мене сіль була. І далі я взяла ось такий цей, як порошок, і, ну, «Самат-порошок». Я так розумію, що мені все-таки вигідніше користуватися порошком, а не таблетками. Хоча іноді я купляю таблетки, бо, ну, іноді, як кажуть, звикаю до цього порошку і хочеться щось змінити. 468 гривень, але в них упакування змінилося. В них вже тут по 2 кілограми, а було раніше по 3. І так порахувала, що тут 125 цих циклів. Я можу робити дозування порошком цим, тому що в мене маленька посудомийна машина. І мені вигідніше, як кажуть, це. Тому ось засоби я купила для посудомийної машинки. Потім я купила молочні продукти, бо ми їхали в цей магазин поруч. Луковиця у нас так далеченько він. Дали мені чек. Такий чек малесенький, але все рівно. Молоко коштує по 31 гривні, 2,6%. Раніше було дуже смачне молоко, я зараз не знаю, але думаю, що смак не помінявся. 900 мл тут у нас є. Так, що далі? Сметана 20%, 47,50. Тут у нас 350 грамів. Потім я взяла вареники з сиром. Вони дуже смачні, надіюсь, вони такі і залишилися. Тут 500 грамів. 58 гривень, і масло в тубах, бо там є масло дуже багато видів, і масло обухівське мені подобається, луковиця обухівське, 73%, не дивлячись на те, що воно 73%, але воно смачне, 111 гривень, 81 копійка, але це йде скільки тут грамів, у мене грамів, зараз скажу, 282 грами, ось так.
смачне масло. І ось, начебто, такі всі покупки, які я сьогодні зробила, буду переставляти по місцях. Може, знаєте, зараз зроблю ці вареники з сиром, бо вони дуже-дуже смачні, коли я колись брала. А брала, я вам скажу, на 14 січня я брала останній раз, і вони були дуже смачні. Так що ось так. Покупки я розібрала, собі підігріла картоплю з дня народження, залишилася. Я брала ту БТБ, знаєте, така по 2,5 кілограми, сітка, дуже смачна, я її так ріжу, приправку додаю і супер. І рибку теж залишилась, рибка теж підігріла, тому буду це їсти. Зробила таку велику чашку чаю, це розсипний, мій улюблений, буду насолоджуватися. І сестра принесла ось таку кістечка, цукерка, я не знаю, вона каже, що я на них підсіла, дуже смачні. Здається, вона в АТБ брала, чи 19, чи 17 гривень, вона сказала, що дуже смачно. Так, вчора нам принесли ось такі цукерки, це кістечко Cake Polish. Бабусі принесли, дивіться, вони були різні, ось так вони стояли, але залишилась тільки одна. Так, потім помідорки, це принесла тітка чоловіка, казала, що це її останні помідорки, тому що зараз собі підріжу помідорку, чогось я вчора на стіл не порізала, це таке. Цибулька зелена, теж треба буде її обібрати, не обібрати, а порізати і заморозити в холодильник. І тут вона передала гриби, принесла нам грибочки ось такі. Каже, я тільки закрила, тиждень вона начебто сказала, дві баночки. Це ми будемо робити картоплю, я дуже люблю робити картоплю. І вона робила, це тітка теж чоловіка, робила якусь там типу аджики, я так зрозуміла, не знаю, типу аджики сказала. То казала, що другу порцію робила, чи третю вже, і нам теж принесла, теж пригостила в нас. То теж, знаєте, до картоплю пюре це дуже-дуже смачно. Тому зараз буду снідати, вечеряти. Ральф чекає, що йому теж щось дадуть, але зараз вам покажу. Так, у мене тут безлад маленький. Так, ось я купила ці палички. Тут теж безлад, не звертайте уваги. Я як її окунула, можна сказати, в баночку і поставила. І тут такий, знаєте, дівчатка, аромат. Тут у мене ці рушники буде з ароматом. І показую, який я брала в Аврорі. Ось такий аромат, дуже класний аромат. Такий, мені, коротше, сподобався. Я дуже переживала, що манго буде таке різке, а ні, класно, мені подобається. Зробила ось тут отвір ножицями і вставила цю одну паличку. У мене ж в наборі йшло 5, одну поклала біля рушників, а одну сюди. Поки мені цей аромат подобається. Не знаю, як він мені надоїсть, і чи, може, треба буде більше паличок вставляти, а поки одну. У мене тут є така поличка, я поставила, і тут буде мені аромат по всій ванній кімнаті. Так, дівчатка, я вже повечеряла, можна так сказати, бо в нас вже, зараз скажу, 5 годин вечора. Я зазвичай десь в 6 останній раз роблю такий собі перекус або вечерю, і вже не вечерюю. Так, зараз покажу, які ще слойки купляємо в цьому, в такі величенькі, тільки, дивіться. Але вони дуже-дуже смачні. Як пару слів я хочу сказати, як ми вчора відсвяткували, дуже добре. Прийшли бабусі, дідусі і прийшла тітка чоловіка. Просто повечеряли, поспілкувалися на різні, скажімо так, теми. І все. Останнім часом ночі, у мене вчора дуже боліла голова, бо ночі дуже такі тривожні. І, напевно, раз в тиждень у мене такий збій організму відбувається. І я вчора два рази зранку десь і ввечері, в обід, пила таблетку, тому що начебто тиск нормальний, а голова трещить. Ось, і сьогодні в нас теж була така тривожна ніч. Я її посуд не помила так до кінця, як кажуть, ще у мене є форма. Але я це все закинула в посудомийну машину. Зараз вона в мене працює. До речі, всі тарілки туди закинула. А раніше, знаєте, коли закінчувалось день народження або якийсь такий захід домашній, мені хотілося все перемити, щоб все чистенько було. Але вчора, знаєте, показала, що коли сил немає, і от голова так боліла в мене, ж кажу, хоча на вечір трішки так уже попустило, то мені хотілося скоріше до ліжка, і тільки ми лягли,
Так, десь лягли. Дітям побажала на добраніч, і ми встали відразу. Почалася тривога, і вона лунала цілу ніч, була тривога. І зранку були ракети. Все як стандартно. Шахід, ракети, все як і є. І ну, думки на це все різні. Різні думки. Коротше, дуже хочеться, щоб це все закінчилося. Дуже. Ось так. І сьогодні я ось прийшла, сьогодні у нас п'ятниця. Якось так хочеться відпочити, нічого хочеться не робити, але пішла там що зробила. Треба ще скатертину буде, я її попрала, а попрасувати треба буде, бо на ніч ставила. Коротше, хочеться вже, знаєте, щоб наші ночі були спокійні. Так, у мене чай, ось чай вже. Охолов, буду пити чай. Так що ось так відсвяткували день народження. Раніше, знаєте, трішки було більше людей. Зараз тільки батьки і тільки рідні. Більше так. І то рідні не всі, тому що. Ну, коротше. Так, всім смачного, гарного настрою. Я, напевно, вже сьогодні знімати це відео не буду. Буду ще завтра знімати, якийсь, може, сніданок зніму, нашу прогулянку, да, зараз маю на кухні. У мене не дуже такий гарний тут, гарне світло, і, може, картинка не дуже буде гарною, то я вибачаюсь. Зараз ще піду, візьму. У нас є така традиція, і це традицію, до речі, мою сім'ю, в якій я росла, але ж я вже, якби, у мене вже своя сім'я. Коротше, така традиція, вніс цю традицію мій свекор, і він, коли ще діти були в мене малі, він казав, коли хто поздоровує по телефону перший, тому буде подарунок. І ось така в нас традиція перейшла в мою сім'ю, я розказала своїй сестрі, і в неї така вже традиція. Була можливість позвонити іменинку, скажімо так, і Марійка наша скоріш бігом його привітала. Ось, і якби виграла цей конкурс, і треба було щось купити, і я якраз дивилася відео, ну, це напередодні я дивилася відео дівчинки, яка теж веде свій канал, Зоряна. У неї троє діток, і вона купляла своїм діткам набір такий, розвиваючий, можна так сказати. У мене, знаєте, діти вже дорослі, я за цим не слідкую. І я подивилася, зайшла потім, і подивилася її відео, зайшла в інтернет, замовила. І цей набір якраз вчора і прийшов. Так, ми його якраз забрали, і я кажу, ну ти ж перша привітала, то отримаєш подарунок. Такий класний набір, зараз я вам покажу. Так що ось така в нас традиція, може, хто собі, знаєте, захоче і візьме. Чому по телефону? Тому що, наприклад, от якщо там у свекра день народження, як ми так його привітаємо? Ніяк. От саме по телефону і саме з нашої сім'ї. От, ну, така традиція, коротше, якщо ви мене зрозуміли. Бо сьогодні начебто голова не болить, але ж все рівно від цих новин не дуже, бо там і Запоріжжя, і Одеса, і Харків, ну коротше. Так що ось така гарна традиція. І зараз ці набори я вам покажу, які я купила. Дівчатка, такий набор, бо я прийшла до нашої моєї племінниці в гості. Ось таку іграшку. Це вона повністю зробила сама. Там іде в наборі і нитки, іголка, і ось такий фетр, і все, очки. Ну, все йшло. Треба було її шити і наклеїти. Так, і тут, здається, 6 тваринок. Зараз. Так, ось папуга, лев, слон, жираф, ну коротше, є тваринки, як ця тваринка зветься, я не знаю. Ось так, і ще інше купила, але мене він вдома, зараз і тут покажу. Хай залишу я вам, може вам буде цікаво такі набори, у кого дітки маленькі, або комусь на подарунок треба буде, то залишу сайт, де я це таке купляла.
Так, дівчатка, я вже тут смажу сирники, вже поставила смажити, як ви побачили по відео. Вже включила духову плиту. І вчора пішла до сестри і забула вам показати цей же набір, який інший я замовила. Там звірі, а тут, бачите, принцеси. Так, що в цьому наборі входить? Фея, веселка, дракон, коник. Це фея, напевно, принцеса, а це русалонька. І я вам ще хочу сказати, кожна ось така лялька чи тваринка, вона йде в окремому пакетику, нічого ніде не губиться, дитині все зрозуміло, іголки запасні, як кажуть, є ось триголки, є нитки, ну все. Я б сама б таким набором зайнялася. Знаєте, у мене ж діти дорослі, я вже не розумію там, що продається, я не дивлюся за цим, що продається. Як у мене малі діти були, ну, з сином більше вже таке з'являлося, а з донькою такого набору не було, і ми щось саме там робили. А це дуже-дуже зручно, дуже. І такі набори, мені здається, дійсно допомагають розвиватися нашим дітям. Так, залишу посилання, де я замовляла, може, знаєте, комусь на подарунок, от, наприклад, буде жити Новий рік і Різдво. Ну, хтось захоче подарувати. І, в принципі, такий, знаєте, бюджетний варіант. Так, сирник я смажу. Смажу на маслі ось такому. Це у мене друга банка, а перед цим була інша банка. Разом ми купляли, здається, 230, да, так, 230 гривень. І та була баночка. Так, смажу на цьому маслі. Що я хотіла сказати, я бачу, дівчатка роблять самі масло. От я, наприклад, дивлюсь Віту, це моя подружка по ютуб-каналу, і вона робить його сама. І, здається, вона не зберігає його в холодильнику, от не знаю, треба спитати в неї. Ось. Але мені ось, наприклад, сирники дуже подобається смажити, а ось смажили котлети мені не сподобалось, мені як суховато. Але це мій відгук, як мені подобається. Ми ж всі смаки у всіх свої, і може комусь сподобається. Мені от на рослинні олії вони смачніші. Я котлети, в принципі, не так дуже часто смажу, то хочеться, знати, знаєте, поїсти, ну, щоб смачно було. Але ж може комусь буде подобатися і на цьому маслі. Мені як вони суховаті. А ось, наприклад, сирники, молочні всі продукти мені подобаються. Так, щось так. І, до речі, зараз прийшов мені кешбек на Letyshop. Дівчатка, не забувайте замовляти, бо я вже вивела не так багато. Перший раз 350 гривень, а сьогодні 250 ось прийшло. І це дуже-дуже добре. Ось, наприклад, у монобанку я знімаю кешбек, у мене там теж є. Він податковим, ну, там, збирається. Наприклад, я хочу вивести 100 гривень, 20 гривень забирають, 80 кладуть, здається, так, на карту. А в Letyshop скільки зняла, стільки і приходить. Так, буду смажити сирники. Всім продуктивного гарного дня. Зараз підсмажу. Там Надя, здається, випустила нове відео, то буду її дивитися. Це моя теж подружка по Ютубу. Буду їсти сирники і дивитися її відео.